Якою руйнівною може бути стихія, не з чуток знають жителі села Тур'я-Поляна. Потужну повінь тутешні пережили півроку тому, та й досі пам'ятають той шок, який пережили, коли велика вода раптово зайшла у обійстя. Сюди було вже не можна було піти туди, в підвал. Ще тиждень місцеві відкачували воду з підвалів. Всі ті люди, що тут річки, та всі вода була в підвалах, як-не-як. Вода піднялася, сюди була. Зруйнувала стихія й три мости через річку. Переходити на інший берег люди були змушені вбрід. Через ріку водили й на пасовища своїх корів. Бетонні залишки переправи досі лежать на березі. Для того, щоб місцеві могли переходити на інший берег, тут встановили ось такі тимчасові переправи. Та за словами сільського голови, вже найближчим часом тут почнуть будувати нові бетонні мости. Кошти, а це майже 3 мільйони гривень, виділили з держбюджету. Мости будуть бетонні, що буде і скора допомога переїжджати, і легкові машини. Були інженери, що то зміряли, там дивилися. Ну, коли вони будуть, я не знаю, коли вони будуть тут строїти, ставити мосточок тут. Та існує ще одна проблема – врегулювати русло річки, щоб убезпечити місцевих від подальших підтоплень. Однак, коли вона вирішиться, поки невідомо. Робилися проекти на направлення русла. Два проекти і берегоукріплення, коштів немає, ще не виділили. З того робляться проекти, але коштів ще немає. Великі кошти. Там проект один на 6 мільйонів щемість, другий на 1 мільйон щемість. Тож поки місцевим залишається лише сподіватися, що чергові опади не спровокують підняття води у місцевій річці.